Черговий план подолання кризи в Єврозоні. Європейський Центробанк буде викупати державні облігації країн, що потребують допомоги на вторинному ринку. За попередньою інформацією, лімітів на загальний обсяг купівлі не буде. Водночас, для інтервенції на первинному ринку треба задіювати і спеціальні антикризові фонди, наголошує очільник ЄЦБ Маріо Драгі. Ще, попри очікування аналітиків, незмінною залишили облікову ставку, як і досі вона складатиме 0,75%. Експерти пояснюють це рішення тим, що Центробанку важливіше стримати інфляцію, ніж боротися із рецесією в Єврозоні. За прогнозами ЄЦБ, ВВП Єврозони цього року впаде на 0,4%. Наступного року падіння продовжиться. Ми діємо виключно в рамках нашого мандату задля підтримки стабільності у середньостроковий період. Ми самі визначаємо монетарну політику. Якщо говорити про короткострокові очікування, то економіка Єврозони поступово відновлюватиметься. МВФ Ірландії 920 мільйонів євро чергового траншу отримає «Зелений острів» у рамках трирічної програми кредитування. Потребу у додаткових коштах Ірландія заявляла ще на початку фінансової кризи. Про 85-мільярдний кредит від ЄС та МВФ влада країни домовилася ще 2 роки тому. Рішення про майже мільярдний транш МВФ ухвалив, оцінивши стан ірландської економіки. Попри кризу, Ірландія продовжує сумлінно виконувати взяті зобов'язання, каже Міжнародний валютний.